Зміни у законі про мобілізацію. Протягом 60 днів усі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років мають оновити свої облікові дані. Зробити це можна, прибувши у територіальний центр комплектування. Також для цього можна звернутися у місцеві ЦНАПи. Особа заявник звертається з документами, які є визначені. Це паспорт, ідентифікаційний код. Обов'язково з собою мати телефон, тому що коли адміністратор застосунку порталі «Дія» вносить інформацію, там є така функція, як телефон. І тоді на телефон заявнику приходить відповідне смс-повідомлення, ми його авторизуємо. Результатом цієї послуги є витяг з єдиного державного реєстру призивників військовозобов'язаних. Починаючи з 18 травня в Ужгородському ЦНАПі свої дані вже оновило майже сотня чоловіків. Відповідно, попередньої черги немає, ніяких в мене електронні черги, не онлайн. Людина приходить у вільному доступі, це відбувається від 10 до 15 хвилин, і після чого він виходить із цим витягом з єдиного реєстру. Також оновити дані можна, не виходячи з дому, за допомогою застосунку «Резерв Плюс». Ужгородці розповідають, оновлювати дані доведеться. Хтось вже це зробив, хтось поки чекає. По телефону. Все просто доступно. Ну, в принципі, так. Да. Ще поки ні. Нема там великої черги, великі, ще поки не ходив. Ну, плануєте? Звісно, планую, звичайно. Через ЦНАП чи будете якось через додаток? Ну, подивимося, де менше черги, там піде. Ну, а якщо військовозобов'язаний не прийшов оновити свої дані протягом 60 днів, то в такому випадку військкомат звертається до поліції та подає інформацію про порушника для розшуку. Його можуть позбавити права керувати авто, а також накласти штраф до 25 тисяч гривень. А в разі його несплати можлива подальша конфіскація майна.